і знати, що це є стіна непорушна. Можна опертися на президента, можна опертися на прем'єр-міністра, можна опертися на Верховну Раду. А вони як пісок, який, ну, кладеш ногу і занурюєшся, і ти не знаєш, як глибоко там може її втонути, там прийдеться в цьому піску лицемірства. Твердини можна не до... Що каменя нема. Я дивлюсь на Порошенка і пробую, і спостерігаю, ну де ж в ньому ця серцевина. Ну, серцевина, яка би... Відчуваю, що це та точка, яку далі здавати не буде. Не буде здавати далі територію, не буде здавати наших громадян, не буде ділити неділиму Україну. І бачиш, що ну, зникає і сам Порошенко, і не знаходиш ти в ньому це його такими гарними фразами і виступом в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Дим розвіявся. Що є головне розчарування, чи є якась головна претензія до нової, ну, нібито нашої влади? Що є головний мінус? Основна претензія до того, що Майдан мав започаткувати процес жорсткої люстрації і очищення влади. Тому що є рак, корупція – це як рак, є внутрішня хвороба. І це є більша загроза, ніж загроза з Росії, тому що ракова, хвора на рак людини важче, не може протистояти зовнішнім загрозам. І якщо вона зціляється від раку, то вона стає і спроможна захиститися. А тут ми бачимо ярему, який нікого не може знайти, нікого покарати, хоча б для всіх явно хто і що. І, тобто люстрації як такої не стається, влада не очищується. Тобто ми з старими людьми, з старими політиками йдемо нібито в нове життя. Насправді ми нікуди не йдемо, ми топчемося на місці. Тому що якби назад зробити крок, вони ще бояться, бо Майдан ще тільки рік назад відбувся, і вони ще бояться, я думаю, його робити такі явні кроки назад, да? Там, скажімо, до узурпації влади, до зупинення свободи слова, чи щось там за кулісами вони намагаються, але так явно вони це бояться робити. Але щоб вони йшли вперед, то ні. Ми топчемося на місці, вже топчемося цілий рік. При цьому втрачаємо нашу землю. Вже втрачено. Да, да. Ми втрачаємо землю, але ми ще втрачаємо територію. Ми втрачаємо з цим важливіше почуття суверенітету, священності і неподільності країни. Бо якщо тут не справа в тому, що ми здали там кілька сот квадратних кілометрів нашої території, ми здали саму ідею неподільності. Ми дозволили подумати собі, що ми можемо зрадити хоч один метр, і ми можемо зрадити хоч одного громадянина. Нашого громадянина, віддавши його чужій владі, це руйнує цей принцип всі за одного. В державі це має працювати. В державі один за всіх, але всі за одного. А тут нам пробують наша влада сказати, що ми можемо більшість виторгувати собі, скажімо, якесь виживання за рахунок того, що ми здамо Крим, здамо Донбас, здамо Луганщину, здамо людей, які там з надією. Тобто здають? Так, да, здають, прикриваючи вигляд, що вони дуже стараються не здати, але насправді... Це свідомі кроки. Да. Виглядає, що Порошенко захищає суверенітет своїх бізнес-інтересів і так. Є якась невідома нам домовленість вже з Путіним. Можливо, вона і не була артикульована, але десь вони порозумілися десь на підсвідомості. Що, думаю, така особа, як Путін, він старається випробувати, знати, хто його противник, на що він спосібний. І Порошенко дає йому дуже чіткі, ясні сигнали, забирай, забирай. Це я можу здати, за це я не буду боротися. Причому це видно, ну, якби він так керував своїм бізнесом шоколадним, як він керує, як головнокомандуючий нашою армією, то ми б не їли таких гарних хрошенівських цукерок і шоколадів. Тобто, то, що вони кажуть, що вони за багато проблем вони не можуть навести лад в армії, це тільки тому, що вони не хочуть навести.